Переходимо до оперативної інформації по Запорізькій області. За минулу добу військові РФ здійснили 82 удари по 21 населеному пункту. Надійшло 54 повідомлення про руйнування житлових будинків, освітніх закладів та інших соціальних об'єктів інфраструктури. Внаслідок удару по Гуляйполю постраждала родина. Поранення отримали жінки 55 та 66 років і чоловіки 39 та 68 років, яких оперативно доставлено в лікувальну установу обласного центру. Надійшло 54 повідомлення про руйнування житлових будинків, освітніх закладів та інших соціальних об'єктів інфраструктури. Вночі Запорізька АЕС втратила живлення з основної високовольтної лінії 750 кВт. Станція на межі чергового блекауту. Про це повідомили в Енергоатомі. У разі цього сценарію головну загрозу ядерній та радіаційній безпеці несе перебування енергоблока номер 4 у стані гарячого зупину. За повної втрати зовнішнього живлення відключаться головні циркуляційні насоси станції, і енергоблок перейде в режим природньої циркуляції. В цьому випадку необхідно терміново розхолодити його за умов відсутності охолоджуючих насосів. Такий режим тяжкий для реакторної установки. Його тривалість обмежена проєктом, і він може призвести до відмови основного обладнання енергоблока. За даними заступниці міністра оборони України Ганни Маляр, на тимчасово окупованій території області загарбники продовжують переобладнувати об'єкти місцевої цивільної інфраструктури під катівні. Це робиться для посилення репресивних заходів проти цивільного населення і приховування злочинів. У населеному пункті Токмак в Запорізькій області окупанти, погрожуючи вогнепальною зброєю, відібрали в місцевих підприємців нежитлові приміщення, які вони використовують для розміщення затриманих. У населеному пункті Васильівка у Запорізькій області у студентському гуртожитку окупанти облаштували приміщення, в якому проводять допити місцевих мешканців, застосовуючи тортури. На Запорізькому напрямку наші захисники продовжують нищити окупантів. Бійці 23-ї бригади «Хортиця» Національної гвардії України показали, як бойовою пташкою доставили оркам подарунок на спостережний пункт. Міністр внутрішніх справ Ігор Клименко відвідав позиції підрозділів гвардії наступу на південному напрямку, провів наради з командуванням і нагородив воїнів бригад «Карадах», «Червона калина» та «Спартан» Національної гвардії України за мужність, проявлену під час наступу. Перемога дається дуже тяжко, продвигаємось дуже тяжко, ворог впирається, але ми поступово відвоюємо кожний метр нашої землі.